А який був найгірший фестиваль в твоєму житті? Що ти думав, боже, бля, більше сюди не ногою. Фестиваль «Захід», коротше. Кузьмі, Кузьмі виповнюється 45 років. У нього день народження в цей день. І коротше, Кузьміч, а ми дуже товаришували близько, типу, і він завжди малий, ну, типу, там, іди сюди, давай вип'ємо, давай цей, туди-сюди. І, значить, в якийсь момент ми зустрічаємося на обіді, він, малий, мені 45, в мене день народження, ми сідаємо з ним, обід. Ну, починається все з обіду. Потім я десь, він мене тільки бачив десь, от він іде, там, знаєш, по коридору в готелі. О, малий, іди сюди, заходь до мене. Ну, і ми починаємо далі. Потім, типа, ми приїхали на фестиваль, в Гримерці просто там всі, ну, типа, всі, хто виступав, всі кувай. І він був, малий, давай. І я, коротше, з ним якийсь момент, ну, туди-сюди все це відбувається. Ось. І тут відбувається, знаєш, типа, чорна хмара така, типа, тебе затуляє, і ти такий, ой, здається, що вже, ну, не потрібно. Здається, що то було так давно. І тут нам потрібно йти на сцену. І я такий ніби вже рухатися в бік сцени. І тут... Малий! На коня! Я кажу, та мені... Ні, в натурі, от кінь стоїть. Заскакує. І він... Кузьміч розливає, ми знову там добуваємо. І я, значить, ми там виходимо на сцену. Як виходимо? Я такий, як... Дуже випливаю на сцену. Ми починаємо грати. Не пам'ятаю, який це рік. І на якийсь пісень я такий. Ну. І розумію, що, ну, типу, варіків в мене не дуже багато. Ну, буде типу, перформанс. Буде перформанс. Зараз буде, буду салютувати. Да. Ну, типу. Зараз люди ці всі підуть на курганий агрегат. Починаю розуміти, так? Да? А в фестивалі на той момент були свої оці продакшени і, ну, типу, там. Дівчинка стоїть перед камерою за сценою, типу вона стоїть на сцену за сценою, типу отак вхід, і вона є тут камера. До речі, якщо м'яч тут в залі, він знає, ну це 13-й рік, да. І значить, стоїть дівчина з цією, ну типу камера дивиться на сцену, тут спузі сцени, і тут дівчина. А зараз ми з вами знаходимося на фестивалі «Захід», на який виступає група «Оторва», і тільки тут по сходах, тільки на задньому плані по сходах, тільки «Да! Да!» Я, коротше, я не знаю, чи я на неї попав, чи ні, але отак по сходам все просто туди, знаєш, типу, летить, ну він просто жестяк. Да, і після того скрабять, ну малий, ну малий, ну що ти? Ні, ну це було жахливо, і мене так, я ледве доспівав, бо мені так зле було, ну, тому що ми все там з обіду, знаєш, одне, друге, ну коротше, було дуже жорстко.